Добрий вечір. У прямому ефірі «Вісті» у студії Лариса Романів. Спочатку коротко про головне. 3 грудня – Міжнародний день інвалідів. Чи мають можливість ці люди у нинішньому суспільстві реалізувати своє право на працю і гідну заробітну плату? Сьогоднішній фестиваль «Повір у себе» об'єднав понад 600 творчо обдарованих дітей з особливими потребами. Завтра Тернопіль знову збирає театри України на фестиваль молодої режисури «Тернопільські театральні вечори. Дебют». Президент України Віктор Янукович прийняв відставку прем'єр-міністра України Миколи Азарова, задовольнивши його заяву. Глава держави прийняв також відставку уряду. Водночас Віктор Янукович доручив Кабінету міністрів продовжувати виконувати свої повноваження до початку роботи новосформованого уряду, повідомляє сайт глави держави. Грудня – Міжнародний день інвалідів. За офіційними даними, близько 10% населення світу або 650 мільйонів людей є інвалідами. У теперішній час в Україні проживає майже 3 мільйони людей з особливими потребами. Майже 50 тисяч з них – на Тернопільщині. Інваліди Тернопільщини хочуть, щоб на їхню продукцію було державне замовлення. Їхнє підприємство ледь виживає, адже вироби, які інваліди пропонують ринку, хоч і якісні, проте дорожчі. Відтак поступаються у конкуренції масовому виробництву. Проведення Міжнародного дня інвалідів спрямоване на привернення уваги до проблем інвалідів, захист їх гідності та прав. Нині інваліди просять суспільство допомогти відстояти їхнє право на працю і гідну заробітну плату. Найголовніші проблеми – це зайнятість, як то кажуть, роботою. Оце перша із таких насущних проблем. Адже криза, яка зачепила нашу державу, не може не позначитись на виробництві підприємства громадської організації інвалідів. На превеликий жаль, у нас інваліди не забезпечені мінімальною заробітною платою, тільки еквіваленті повної зайнятості. Оскільки багато прийнято законів, але чомусь вони не спрацьовують. Зарплата на тернопільському учбово-виробничому підприємстві «УТОС» невелика, бо кількість замовлень на продукцію різко скоротилася. Ускладнюють ситуацію вимоги тендерних закупівель. 2 роки тому назад, коли прийнятий закон про тендерну закупівлю, значить, вилучили нас, і тому раніше, 2 роки, діяв закон про пріоритет на розміщення замовлень та закупівлі товарів підприємств громадських організацій інвалідів. Сьогодні цей закон не спрацьовує, і ми опинились в страшній економічній скруті. Державне замовлення на нашу продукцію могло б все змінити, каже пан Любомир, адже конкурувати на сучасному ринку праці інвалідам стає все важче. Сьогодні в Західній Україні, на Львівщині, місто Жидачу, виробник, який виробляє сировину для пакувальної тари, він же тут же поставив обладнання високотехнологічне, і за рахунок собівартості випуску даної сировини виготовляє пакувальну тару. Нам же відпускається сировина гораздо дорожче, плюс транспортні затрати, і вже в ціновому еквіваленті ми не можемо конкурувати на ринку сьогодні. І тому попит іде на продукцію сьогодні дешевшу, з кращим дизайном і так далі. Раніше ми працювали з Укрпоштою, виготовлювали, так сказати, теж пакувальні коробочки для пересилки поштових потреб. Але сьогодні іде централізованим способом, все із Києва йдуть прямо коробочки для Укрпошти, а також для банків, яких ми виготовляли папку на зав'язках, швидкошивачі. І теж в ціновій політиці ми абсолютно не можемо конкурувати. Це одна із насущних проблем. В обласній філармонії відбувся фестиваль дитячої творчості «Повір у себе». Завдання мистецької акції – сприяти самовизначенню, самореалізації та розвитку здібних дітей з особливими потребами. Детальніше про це у сюжеті наших кореспондентів.
Цьогорічний фестиваль «Повір у себе», який уже 18 років поспіль крокує на теренах Тернопільщини, подарував учасникам і глядачам справжнє свято. У ньому взяли участь юні виконавці з міського центру дитячої творчості та діти з особливими потребами із спецшкіл та інтернатів Тернополя. У нас на обліку це діти перебувають, діти-інваліди, вони можуть перебувати в різних сім'ях. І благополучних, і в сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах, і в багатодітних, і в прийомних, і в тих же самих дитячих будинках сімейного типу. І практично сьогодні в нас це свято ми робимо для більше 600 дітей, які потребують певного догляду, які мають певні функціональні обмежені можливості. Усіх присутніх привітали представники влади. Вони наголосили, що не втрачаючи віри, можна досягнути високих результатів. Щоб кожен громадянин нашої планети знав, що він сьогодні є повноцінним, а завтра може мати так само якусь особливу потребу. І робив такого роду оцінки. Дуже важливо, щоб діти, адже цей фестиваль присвячений дітям нашим, щоб вони знали, як в житті є полоса світла, є полоса темна. Так само і в наших організмах. Якщо в чомусь є якийсь недолік, то обов'язково в кожному є щось більше, ніж у звичайної людини. І саме цей приклад показує про ті роботи, які ми бачимо в вестибюлі, які зроблені саме руками цих дітей. Щоб ви росли здоровими, веселими, сильними і крепкими, і щоб наша держава гордилася тим, що ви такі у нас є. Дякую вам за те, що ви у нас такі є, і свято вас! За словами директора Тернопільського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, фестиваль дає можливість дітям з особливими потребами повірити у власні сили, подолати недугу, а також проявити на сцені творчі здібності. Це є та категорія молодих людей, які стараються щось показати. І для дітей, інвалідів, це не є перепоною. Діти стараються і співати, і танцювати, творити всякі творчі роботи, які ми бачимо от і тут на фоє філармонії. Я би не сказав, що діти інваліди, і вони тільки зациклюються те, що вони лише інваліди. Ще. Діти живуть своїм життям, і це дуже добре. А нам, дорослим, керівникам структур, владі, потрібно все робити для того, щоб розвивати їхні творчості, розвивати, давати їм можливість, щоб дитина себе відчувала повноцінною дитиною. Ми кожен рік беремо участь в цьому обласному фестивалі. Ми цього разу будемо співати дуже гарну веселу пісню «Для чудес». Також наше в школі перед обласним фестивалем проводиться шкільний фестиваль. Теж всі класи беруть участь, і от нас вибрали такий самий гарний номер і привезли на обласний фестиваль. Я маю можливість поспілкуватися з друзями і проявити свій талант. Мене звати Шевчук Іванна, я з села Нове Киє. Навчаюся в Збаразькій санаторній школі-інтернат. Ти перша береш участь в такому фестивалі? Ні, це вже другий раз. Ви танцюєте, так? Так, ми танцюємо. Троє дівчат, вони роблять акробатику, а шестеро дівчат, вони працюють з ленточками. Цей конкурс значить для нас те, що кожна дитина, яка сьогодні буде танцювати, вона вірить в свої можливості, вірить в те, що вона може дуже багато і може гарно працювати на великій сцені. І свої можливості відкривати нове. У цьогорічному фестивалі беруть участь понад 1000 дітей. На фестиваль також запрошені 285 дітей з малозабезпечених багатодітних прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. У фестивалі взяли участь діти з обмеженими можливостями. Творчий доробок – це не основне було бажання. Адже фестиваль дає можливість його учасникам не тільки продемонструвати свій талант, вміння, а й навчитися чомусь новому, підтримати один одного, поспілкуватися. Вчуся в школі-інтернат, мені 11 років. Ти сьогодні виступаєш, танцюєш? Так. Розкажи, що це за номер? Це номер, я виступаю з гімнастикою.
Це акробатика. Я Миласа Тетяна з Барижа, вчуся в школі-інтернаті. Ти вперше вчишся? Ні, я вже навіть не вдруге, я вже в четверте. Подобається? Так, мені дуже подобається. Що для тебе значить цей конкурс? Це для мене означає, що коли ми виступаємо, щоб ті діти або ці люди, вони щоб повірили у себе, щоб ну, не думали, що вони нікому не потрібні. Є лежачі діти, які, звичайно, потребують таких, як памперси, паленки. Ну, а діти, які можуть ходити, займатися, вони потребують уваги, допомоги, потребують приміщення, яке потрібно їм для занять. Ну, і, звичайно, кошти для того, щоб ми могли далі з ними працювати, займатися, тому що все треба купувати, і канцтовари, і все решту таке. У фойє обласної філармонії демонструвалася обласна фотовиставка «Світ дитячої мрії». 5 грудня у Тернополі відбудеться форум «Тернопіль. Місто розвитку. Гуманітарний вимір». Захід спрямований на те, щоб створити в місті єдиний освітній, культурний, інформаційний, духовний та медичний простір. Подробиці у сюжеті. Під час форуму представники різних галузей зможуть поспілкуватися, обмінятися досвідом і почути багато корисного, що допоможе їм ефективніше і продуктивніше працювати. Також учасників заходу заохочують пропонувати цікаві ідеї, які стануть основою стратегії розвитку Тернополя. Форум почнеться 5 грудня о 10 годині в Українському домі «Перемога». Складатиметься із 6 секцій. О 10 годині розпочнеться сесія розвиток інституту сім'ї в малому залі з 10 до 11:30. Згодом в 12 годині розпочнеться сесія культурні виклики та їх громадський потенціал. Це якраз секція, яку веде Олександр Іванович Смит. Наступна секція в 14 годині розпочнеться, закінчуватиметься пів четвертої виховний соціум молоді. Згодився у нас Богдан Богданович вести, модерувати цю секцію. Наступна секція в 14 також розпочинається, пів четвертої закінчиться здоров'я мешканця та здоров'я громади, малий зал. Так, і цікава секція вплив інформаційного простору на громаду. В 12 розпочнеться, 13 закінчується малий зал. На тему духовності говоритимуть о 16-й годині у Великій залі. Це заключна секція, де і підіб'ють підсумки форуму. Для нас це конференція, яка не поговорить між собою в управлінні культури, чи в управлінні освіти, чи в охороні здоров'я. Між собою поговорить, як казав, що це буде планьорка або якась нарада. А щоб всі, хто цікавиться цією темою, ті, які бачать свій вектор розвитку. Сам форум буде поштовхом для тих, хто був глядачем, або просто слухав, або довідався і таке. І може теж докинути до цієї скрині свою інформацію для того, щоб потім випликався до кінцевий продукт. Також під час форуму студенти усіх вишів Тернополя зможуть презентувати свої здобутки, дізнатися, чим живуть вихованці інших навчальних закладів. Ми на цьому форумі, там в контексті розгляду, скажімо, проблематики молодіжної у місті, ми зможемо представити нові громадські організації, яких, можливо, ще не знають засоби масової інформації, яких ще не знають навіть колеги інші громадські організації. На сьогоднішній день, скажімо, науковці із економічного університету чи з медичного університету не знають, чим займаються науковці з педагогічного університету. І це буде чудовий майданчик для презентації певних наукових здобутків. А ще учасники форуму обговорюватимуть ті важливі питання, яким нині приділяють недостатньо уваги. Всі ми говоримо про стратегію розвитку або плани, якісь програми соціально-економічного розвитку, розвиток економіки, збільшення робочих місць, там подолання безробіття і таке інше. А ми хочемо вкласти, наприклад, такі показники, як збільшення тривалості життя. Хочемо вкласти показник зміна структури з хронічних захворювань. Мова йде про те, щоб на стику діяльності наших управлінь, на стику діяльності наших галузей було подолано цю проблему відсутності спілкування.
За інформацією ООН, щороку СНІД забирає життя 5 мільйонів осіб. На жаль, Україна входить до п'ятірки у світі за темпами поширення цієї хвороби. Зараз, за офіційною статистикою, ВІЛ інфікованих в Україні біля 200 тисяч людей. З них 1395 у Тернопільській області. Щороку додається близько 150 нових випадків. Тернопіль не байдужий до ВІЛ інфікованих. Щороку 1 грудня тривають заходи з підтримки хворих людей, а також з метою застереження. Цей день нагадує людям, що СНІД – це є соціальна проблема. І відхреститися, і надіятися, що він до нас не має ніякого відношення, це досить хибно. У всьому світі вже доведено, що це інфекція, яка передається не лише через кров, але і статевим шляхом. І тобто на сьогоднішній день цей шлях починає переважати. І це є характерно як для України, так і для всієї Європи. І бути усвідомленим, значить бути захищеним. Багато молодіжних, громадських організацій, транспортники, виробничники, навчальні заклади та інші у цей день долучилися до профілактичних акцій. На театральному майдані усім бажаючим проводили безкоштовно швидкі тести. Результат отримати можна було через 15 хвилин. Протягом дня у різних куточках міста працювали виїзні бригади із фахівцями, консультували лікарі, психологи. Сьогодні намагаємося спілкуватися з молоддю про те, як себе потрібно вести, як себе берегти і про те, як краще себе зберігати в чистоті. Волонтер за годину встигла роздати майже 200 червоних стрічок, які символізують підтримку ВІЛ-інфікованих. Каже, люди по-різному реагували на таку акцію. Всі таки знають, що сьогодні день боротьби зі СНІДом, але не всі хочуть чіпляти ці ленточки. Хтось може соромитися, що буде гідно. Я буду йти по місці, мати червона ленточка, буде привертати увагу. Ну, але є такі, що готові підтримати цих людей, які хворіють на СНІД. Аналогічні акції потрібно проводити частіше, в першу чергу серед молоді, адже ризик є у кожного. Оскільки завжди здається, зі мною такого не буде. Інформуємо населення з приводу здоров'я, репродуктивного здоров'я. І гасло таке сьогодні, що альтернатива аборту – контрацепція. 1 грудня – день, який нагадує людям, що СНІД насамперед соціальна проблема. І долучитися до її вирішення – обов'язок кожного. Тернопіль знову збирає театри України на фестиваль молодої режисури «Тернопільські театральні вечори. Дебют». Цьогоріч фестиваль ювілейний, 10-й, присвячений 125-річчю з дня народження Леся Курбаса. З 4 до 8 грудня на великій та малій сценах Тернопільського академічно-драматичного театру імені Тараса Шевченка виступатимуть театри зі Львова, Івано-Франківська, Коломиї, Рівного, Києва, Вінниці, Хмельницького. Починається фестиваль відкриття меморіальної дошки Михайлу Форгелю, багаторічному художньому керівнику, директору нашого театру у його рідному селі Новосілці Підволочиського району. Про це ми поговоримо з гостем студії, заступником начальника управління культури обласної державної адміністрації Михайлом Франковим. Михайло Омеляновичу, з чиєї ініціативи відкриваємо меморіальну дошку Форгелю? Ну, в першу чергу хочеться сказати, що в цьому році минуло би 60 років Михайлу Якубовичу Форгелю. І, до слова, він, власне, і заснував, започаткував з його ініціативи в 1999 році оцей фестиваль «Тернопільські театральні вечори». А з ініціативи начальника управління культури облдержадміністрації Григорія Платоновича Шергея, який був, як любив колись сказати Михайло Якубович, колега, і вони разом працювали довгі роки, який виступив з такою ініціативою, щоб відкрити Михайлу Якубовичу Форгелю таку меморіальну дошку в пам'ять в тій школі, де він вчився. Ну, ви знаєте, що 28 серпня в місті Тернополі відкрита зірка на алеї слави також Михайлу Якубовичу, і це десь буде продовження от його вшанування. Школа ця збереглася, в принципі, там збереглося два таких корпуси. Є порозуміння з Соловою сільської ради, з директором школи, відбудеться це відкриття. І в перспективі, я думаю, що, можливо, і там в школі буде така кімната-музей Михайла Якубовича, в честь того, що він навчався там.
цьому селі. Взагалі проанонсуйте, як відбувається? Ну, очікується приїзд, тому що завтра починаються театральні вечори, так як ви сказали, приїзд народного артиста України, лауреата національної премії імені Шевченка Федора Миколайовича Стригуна. Виступлять, безперечно, і директор школи, і голова місцевої сільської ради, отці, а там є дві церкви, бо є православна церква і є римокатолицька. Михайло Якубович колись сповідався десь отців з римокатолицької церкви, то вони освятять цю дошку і, безперечно, артисти драмтеатру подарують тим учасникам цього заходу таку пісню, як «Діброва зелена». Ну, я думаю, асоціація є в родини Михайла Якубовича, яка звучала, коли десь його хоронили, виносили сцени драмтеатру. І баладу про театр заспіває заслужений артист України Олександр Папуша. А вже звідти, після звідти, так, звідти зразу ж вся, хто буде, хто приїде, звичайно, ми всі поїдемо в обласний меморіальний музей садиби Леся Курбаса, де о 13-й годині розпочнеться такий вечір спогад, негаснуча пам'ять, як ми знаємо з історії. Це в честь того, що 75 років був розстріляний в Соловках наш режисер, видатний Лесь Курбас, який там і народився. Михайло Омеляновичу, дякую за розмову. Обласний конкурс учнів молодших класів, музичних шкіл краю, виконавців струнно-смичкових інструментів пам'яті Романа та Ярослава Таленків зібрав чимало поціновувачів музики. 40 музикантів, майже 100 виконаних творів, багато приємних спогадів і подарунків. Тернопільська музична школа номер 1 уже в 11-те згадує талановитих братів, які навчалися і працювали у цьому закладі. Кожен куточок музичної школи досі пронизаний віртуозним виконанням скрипки та віолончелі здібних музикантів братів Романа та Ярослава. Через важку хворобу цукровий діабет довго тішити любителів класичної музики брати не змогли. Роман покинув цей світ у віці 39 років, Ярослав – 43-річним. Брати Теленки вели активну творчу роботу, багато виступали у Тернополі та їздили гастролювати Україною. Спочатку з ініціативи Романа Теленка створений квартет. Згодом брати організували сімейне тріо. З концертами об'їздили все Нацбруччя, виконуючи твори Баха, Генделя, Бетховена, Глінки, Чайковського. Нині братам Теленкам присвячений і обласний музичний конкурс. Це дійсно свято струнної музики, скрипкової. І він цікавий тим, що є багато нових учасників. Все менші і менші дітки приїжджають. І сьогодні в молодшій групі ми нараховуємо 22 учасники. 22. І з них перший раз біля 10 чоловік. Конкурс започаткувало правління благодійного фонду «Соломія» спільно з музичним училищем імені Соломії Крушельницької і Тернопільською дитячою музичною школою номер 1 у 2001 році. Відтоді конкурс проводять щороку у грудні. Тоді в нас на першому конкурсі грали учні перших класів. Пізніше ми зрозуміли, що треба все ж таки трошки старших з другого класу музичної школи, бо у першому класі ще вони не мають тих навиків, щоб винести вже на сцену професійно. Тому ми вирішили другий, третій клас – молодша група, і четвертий, п'ятий – старша група. Серед членів журі – дружина Ярослава Теленка Габріела. Я із задоволенням слухаю молодих скрипалів, каже жінка, відома піаністка. Коли чую знайомі мелодії, то здається, ніби грає їх для мене чоловік. Ми вчилися в одному вузі, у Львівській консерваторії. Він був на 2 роки старший. І ми там познайомилися. Моя подружка дружила з його братом, з Романом. І одного разу вона мені сказала, що ніби я подобаюсь Ярославу. І тоді ми якось зустрілися і почали зустрічатися, так ніби ми давно були знайомі. І якось було все природньо і не було ніяких непорозумінь. З кожним роком конкурсантів більшає. Особливо популярний цей музичний фест серед учнів районних музичних шкіл. Такі конкурси потрібні для того, щоб розвивати наше молоде покоління, пропагувати українські твори українських авторів особливо, які включаються в
конкурсні вимоги, так що вони, звичайно, потрібні для розвитку наших дітей, особливо обдарованих. І шукати зірочок. Я люблю грати більше таку повільнішу музику, легше. А як ти гадаєш, для того, щоб стати переможцем, щоб виграти конкурс, що для цього потрібно? Для того, щоб стати переможцем, потрібно гарно грати, займатися багато. Усі учасники нагороджені грамотами та подарунками. Кращі виконавці отримали ще й грошові винагороди від родини Теленків і благодійного фонду «Соломія». Олена Ясінська та її брати Ной і Давид, а також Леонід Дацюк, Софія Плащинська – переможці 11-го конкурсу. А 7 грудня у Палаці культури «Березіль» відбудеться урочисте зібрання громадськості краю та творчий звіт мистецьких колективів з Бразького району, присвяченого 21-й річниці Збройних сил України «Уклін» захисникам вітчизни, повідомляє Управління культури обласної державної адміністрації. На цьому у мене все. Дякую за увагу і зустрінемось завтра.